цей день в 1999 році за дивних обставин знаменитні заходи на шанування пам'яті нашого полум'яного патріота. Хотів служити понахідно за героєм України Вячеславом Чорноволом. Запрошую сучасників. І нині буде час і навіки віки. Слава Сину і Святому Духу, царство Твоє. Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа. Герої не вмирають, герої народжуються нові, маючи перед собою пам'ять попередніх героїв. Для мене особисто Вячеслав Чорновіл – це символ боротьби за незалежність України, за здобуття, за відновлення нашої незалежності на початку 90-х років. Невисокий на зріст, невгамовний і надзвичайно працелюбний.